Олег Олігові. Ще раз прошу влади команд. Олігов. Номер перший. Залуга Макаральська. Номер четвертий. Капітан команди. Номер другий Шко. Номер сьомий. Михайло Зарвійчук. Номер 11. Моха. Номер 17. Сергій Шевчуков. Номер 23. Микронєв Чаміло. Номер 32. Емерсон. Номер 33. Ярослав Томин. Номер 44. Євгеній Кінбарин. Номер 45. Владислав Золотов. Номер 48. Андрій Богдан. Володимир Володимир Романов. Номер 24, Владислав Ленінов. Номер 3, Сергій Сімінів. Номер 4, Владислав Павлія. Номер 9, Віталій Панамар. Номер 11, Андрій Кіріков. Номер 14, Артем Боярус. Номер 22, капітан команди Василь Гринюк. Номер 26, Антон Шевчук. Номер 27, Сергій Старенький. Номер 44, Євген Баната. Номер 87, Сергій Басов.
Yeah!
У стадионе, как и говорится, остановили. Замес Михаила Сергеевича, Михаила Павловича. Играет Сергей Рыгин, номер 94. Замес Владислава Павлова, номер 42. Играет Антон Поступаленко, номер 14. Thank you.
Yeah!
Замена Владимира Сергеевича. Полузавершая в оценке Петербург-22. Замечаю группу паря Павлова Стоп-Невосков. Замена Владимира. Он завершает зрительский журнал 17. Заместил в лист Наталья Петровича Федорович, чтобы 20
Yeah.
Siamo fortunati di essere stati riusciti a portare il portano a Palima. Я говорю, что он был.